Зазвичай я знаю, який я буду знімати образ, тому я підготуюсь заздалегідь. Ось тут я розставляю всю косметику і інструменти, які мені знадобляться. Максим Огуновський – 21-річний блогер та візажист. Вдома хлопець створив студію, де знімає відео на YouTube-канал, а також у TikTok та Instagram. Що грошей не вистачає всім. У мене старше покоління – 25+, якщо що. Я зачинив вікна від зайвого світла, виставив своє світло, щоб картинка виглядала професійно і якісно. Отже, я починаю знімати свій макіяж. Хлопець каже, робити макіяж почав із 15 років. Я почав навчатися сам, десь я рік навчався по відео з Ютубу, по всяких туторіалах. Мені стало це дуже цікаво, особливо вся ця культура, драг-квін в Америці. І я зрозумів, що мені це відкликається. Я почав пробувати це на своїх друзях, скажімо. І тоді, десь за рік, мені вже сказали батьки, що, можливо, ти хочеш в цьому розвиватися, можливо, треба подумати про якісь навчання, про якусь підвищення кваліфікації. І я подумав, що це хороший варіант для мене. І тоді я знайшов курси в Тернополі і записався. Понад рік хлопець знімає відео у TikTok. Максим каже, найчастіше перевтілюється в образи зірок, а також виконує челенджі. Одним із таких був кольоровий челендж. Зараз це челенджі на перевтілення на відомих людей. Такою людиною стала Кайлі Дженнер. І наступна була Белла Хадід. Хто буде наступний, я ще не знаю, але думаю, що це буде щось дуже цікаве. Свій образ Максим завершує накладними віями та блискітками на губах. Можна було би залишити, звичайно, на такому етапі наш образ, але я люблю все доводити до кінця. І я хочу довершити цей образ одягом. Максим обрав чорну шубу та шовкову хустину. Тепер, коли образ цілісний, ми можемо відзняти кінцевий результат. Хлопець розповідає, його захоплення у візажі підтримали батьки та друзі. Коли я тільки починав малюватися, мені здавалося, що це будуть якісь, можливо, скандали, непорозуміння і з батьками, і взагалі з родиною, можливо, навіть з друзями. Але такого взагалі не було. Я отримав лише підтримку, якісь хороші слова, типу, вперед, все вийде. Там тато мені навіть каже, може, ти хочеш салон відкрити, давай якось подумаємо про це, може, щось там якось помогти, типу, в такому руслі. Тобто ніякого негативу взагалі немає. Мама, навпаки, теж мене підтримує завжди, бачить мої роботи і каже, о, класно, я теж так хочу. А макіяж для мене – це справжнє мистецтво, насправді. Типу, мені подобається, як і малювати дівчат, типу, на якісь такі події, типу, випускного, чи на якийсь вечір, день народження. Тому що це додає впевненості, це додає настрою, це, знаєте, такий шарм. І мені здається, це дуже класно, коли в людини блищать очі, коли вона дивиться на себе в зеркало. Щоб брати якісь більш креативні, творчі такі зйомки, проєкти і взагалі макіяжі, це для мене взагалі невід'ємна частина мистецтва, тому що я дуже люблю фотографувати, знімати. Мені здається, це ніби продовження якоїсь картини. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.